локації у нас традиційні. Це і пізнавальна галявина, це і медовий майданчик, центральний майданчик, де наша центральна сцена, відповідно алея майстрів, спортивний майданчик, майданчик дитячий садочок, де будуть різноманітні абсолютно заходи. Це і музей під відкритим небом, це і бібліотечна галявина, відповідні там дискусії, вікторини, майстер-класи, багато меду, продуктів взагалі бджільництва.